Опівночі покликано Максима. Конвой із двох гвардійців повів його поміж стінами, через двір, через засніжену вуличку поперек, до якогось іншого двору. Нарешті зупинився в темних сінях і постукав у якісь двері. «Так», – почулося звідти, як із могили. Вартові відчинили двері до того «так» і впихнули туди Максима. Це була маленька кімната у будиночку міщанського типу. Просто навпроти дверей під стіною стіл. Над столом на стіні ряд якихось фотографій і газова лямпка. На столі пляшка, чарка, револьвер і купа паперів. А над паперами сиділа, зігнувшись, бліда людина в шинелі на опашки й курила. Максимів погляд ковзнув по всьому в кімнаті і зупинився на тому, що відразу найбільше кинулося йому в вічі. Це було розкуйобджене ліжко з купою безладно розкиданих подушок і зім'ятою периною, серед яких, млосно розметавшись, лежала напівоголена дівчина в такій позі, в якій її було залишено, мабуть, після запаморочливо-пристрасних обіймів, доведено до забуття чи до сну. «Цікаво», – майнула іронічна думка в Максимовій голові. «Чи це також належить до засобів психічного впливу на нашого брата?» Але ця картина в статиці тривала всього лише коротку мить. Потім дівчина підвелася, солодко потяглася і, опустивши голі ноги з ліжка, встала. Ще мить стояла в самій лише короткій сорочині перед Максимом, зовсім його не помічаючи. Потім, не кваплячись, іще раз потяглася, як кішка. І повільно, не помічаючи й далі Максима, мовби його тут не було й зовсім, вийшла в сумежну кімнату. Людина за столом, здавалося, також зовсім не зауважила присутності Максима, навіть не підвела голови, навіть не поворухнулась, навіть не глянула, кого ж привели. Лише згодом промовила, байдуже й безвиразно: «Сідайте». І читала собі далі якісь папери. Максим сів на стілець навпроти і дивився на людину в шинелі на опашки. Судячи із знаків на ковнірі Френча, це був майор військ НКВД. Блідий, виснажений, неголений і слідами страшної перевтоми, сидів він над паперами з таким виглядом, ніби він не читав їх, а марив над ними, впершися в них бездумними очима. «Слідчий», – подумав Максим. «Я начальник окремої групи при слідчій частині ОСО армії», – промовив нарешті майор, не підводячи голови. Не то відрекомендувавшись так, не то заперечивши цим Максимові думки, що їх він, здавалося, прочитав. «Ого, таку інтуїцію має ця людина», – здивувався Максим. «Добре натасканий вовк». А майор, буркнувши ту фразу, сидів собі далі в тій же позі. Час від часу він заплющував очі і з хвилину не розплющував їх. А розплющивши, знову дивився в папери, не моргаючи. Так тривало кілька довгих хвилин. Потім майор простяг руку до пляшки, що стояла на столі, намацав, не дивлячись на неї, потрусив її в руках і, не почувши плюскоту, глянув на неї. Зітхнув і поставив її геть під стіл. А тоді повернувся лицем до Максима. Спочатку дивився мовчки. Потім откинувся на спинку стільця і, опустивши очі, затарабанив пальцями по столу, так само мовчки. А коли знову підвів очі на Максима, тихо спитав: «Ну, і що ж ви скажете?» Голос його був такий же блідий і втомлений, і просякнутий такою ж смертельною нудьгою чи тугою, як і його обличчя, як і вся його фігура, неохайно вбрана, заяложена, занедбана, опущена. «Нічого особливого», – мляво відповів Максим, теж із нудьгою в голосі. «Нема чого казати». «Так», – протяг майор. «Нема чого. Маєте рацію». І зітхнув. «Усе, брат, кінці зійшлися.
помовчав. «А шкода!» В останньому слові блиснула нотка якоїсь трагічної щирості й жалю. «Що-що?» Такого ще Максим не чув ніколи від слідчого. «Чи може він грає?» А майор, здається, зовсім не грав. Він провів, бринькнув пальцем по стосу паперів, ніби хотів сказати: «Ось, дивись, яка купа, брат!» І відіпхнув ту всю купу, геть поморщившись. «Понаписували! Стільки понаписували! І коли вони встигли?» – думав Максим. Але не жахнувся всієї тієї купи поназбираного і понаписуваного добрими людьми на нього. Він бо знав, що суть не в тому, що там понаписувано, а в іншому. В тому «або-або», що його так чудово сформулював той Кутузов. А вся ця писанина – це лише гра в законність, формальне виправдання беззаконня. Так понуро думав собі Максим. А що думав майор, невідомо. Він тільки дивився на Максима туманним зором, ворушив бровами, морщив лоба і щось думав. Притому хмурнів усе дужче і дужче, обертаючи якусь тяжку думу в голові чи якесь прикре почуття в душі. І раптом ударив кулаком по столі і випалив з якимось незрозумілим злісним докором: «Ех, на чорта ж! На чорта ви себе виявили!» «Як?» – здивувався Максим. «Перед ким?» «Та перед цим ось!» Майор глянув у папери. «Перед оцим Ірчуком! Так, Ірчуком!» Максим знизав плечима, не розуміючи, що мав на увазі майор. Тоді майор вийняв якийсь грубий папір із папки на столі і простяг його Максимові. «Це ваше? Це ви робили?» «Ескіз. Так, це був ескіз завіси». Кольорова феєрія вдарила в очі, а разом з нею вдарила й кров в обличчя Максимові. «Так, це я. Слухайте!» Прохрипів Максим тремтячим від гніву голосом. «За цю ж річ уже повішено одного, мого друга!» «Знаю», – промовив майор тихо і ніби зітхнувши. «Знаю, але то була помилка». По хвилі майор розгорнув теку, а в ній розгорнув якийсь папір і прочитав. Він прочитав абзац із формули обвинувачення. Це було майже слово в слово все те, що було інкриміновано Миколі німцями. Лише тут ім'я Миколи було замінене ім'ям Максима, а замість мови про заперечення ним фашистської нової Європи, мова йшла про заперечення комуністичного нового світу в формі старої чужої родини. Прочитавши, майор промимрив, пояснюючи: «Це от із формули вашого обвинувачення. Але це ще не все. Хоч це головне, суть». «Дякую», – промовив Максим уже байдужим голосом. Мовчанка. Майор зітхнув, закрив теку, знову подивився Максимові в очі, а тоді ще раз узяв ескіз до рук, довго й уважно його розглядаючи. Дивився на нього заглиблено. Нарешті сказав, ніби роблячи підсумок: «Отже, тут сформульовано повністю ваше кредо і ваші позиції». Це він сказав невиразно, не то запитуючи, не то стверджуючи, але подивився на Максима запитливо. «Так», – відповів Максим просто. «Я вас про це не питаю, голубе», – перебив майор. «Мені це не потрібно». «Що ж до цього, ось», – труснув ескізом. «То мені здається, тут також ніякі коментарі не потрібні. Все вичерпно ясно». Але на диво, в його голосі не було ні злорадства, ні погроз, ні єхидства чи намагання впіймати. То був голос не слідчого, як його Максим завжди звик чути у своєму багатому на досвід і слідчому житті. То був звичайний собі простий, безпосередній людський голос. І він щось хотів йому поміж словами сказати. І
раптом Максим відчув себе на самісінькій грані, за якою на нього вже чигає порожнеча. Може, вже цієї ночі, а може через ніч, і те, що є неминучим, станеться. Щось уже непоправно вирішено. І ось ця людина в шинелі, наопашки, сама дивиться на те здивованими очима, але вже не може нічим тому запобігти, нічого зарадити. Не може, це ясно. А головне, його, мабуть, самого вражає та безодня ницостий занепаду сумління людського, втіленням чого є ось такі от стоси паперу, нагромаджені заради підлого, спекулятивного, шахрайського торгу, порядком чогось боягузливого перед кимось самовиправдання. Так подумав Максим. І йому раптом, на цій от грані, захотілося перед цією людиною висловитись. До краю. Щоб він, цей післанець безглуздя, бодай хоч знав, що є люди, які не визнають щурячих компромісів і торгів із сумлінням. «Вам це не потрібно. Але я все-таки хочу вам сказати, що це так». Звернувся він до майора. «Більше того, я хочу вам сказати, що та формула обвинувачення ідіотична, бо зроблена мерзотником. Вона мене не лякає, а лише ображає. Не лякає мене й вирок. У суті своїй, звичайно, формула обвинувачення правильна, а значить і вирок логічний. Добре. А тепер от я хочу поставити в тій формулі крапки над «і». Щоб вам не треба було вдаватися до допомоги мерзотників. Хочу поставити крапки так, як може поставити той, хто не боїться свого ворога і зневажає його. Завтра на мені чортополох проросте, мовляв Вишинський. Добре, моя доля вже вирішена. Отже, уявіть собі, що мене вже немає, і це я вже говорю з могили. Павза. Майор слухав мовчки, застигло. Максим. Отже, ви от нас, мене і безліч нас, називаєте зрадниками вітчизни, ворогами народу. Смішні ви. Та ж якщо в усьому цьому дурноплясі, в цьому океані підлого рабства, зради й мерзоти, є ще патріоти своєї землі, свого народу, то це, власне, ми. Бо ж ми єдині стали проти обох розпинателів своєї вітчизни, проти обох ворогів, що розіп'яли наш народ удвох на спілку і поставили їм обом опір, чим і як змогли. Так, і зрадники зовсім не там, де ви всі показуєте, як той злодій, що втікаючи кричить «Тримайте злодія!». Ви ж знаєте, хто найбільший зрадник вітчизни і найжорстокіший ворог народу. От ви прийшли кривавий шлях на схід, а тепер ідете на захід. Шлях, вимощений кістьми наших матерів, сестер, батьків, малесеньких дітей, стареньких бабусь, усіх тих безборонних і безневинних, що їх ви, втікаючи, кинули на призволяще. Ви, що тримали меч, роблений для вас народом десятиліттями, коштом величезних народних жертв і самопосвяти. Ви прийшли шлях, залитий їхньою кров'ю. Та ви самі, так, і ви також залиті їхньою кров'ю, хоч і не всі з власної волі. З чиєї волі? Ви це знаєте. Ви знаєте, як то все було, ви свідок. Будьте ж правдивим свідком. Подивіться у власне серце, у власну душу, і самі собі скажіть нелукаво, хто ж є найбільший зрадник вітчизни, зрадник усього народу? Зрадник усіх отих розчавлених, розтоптаних, повішених, замордованих, безневинних дітей, матерів, стариків. Нарешті зрадник і таких от, як ви. І коли ви будете нелукаві, ви побачите відважну і правдиву відповідь у власному серці. І відповідь та буде... Максим на мить зупинився. А майор, що слухав тепер напружено, ще більше бліднучи, підняв брови в чеканні відповіді. «Ну і хто ж?» – спитав самими тими бровами. «Все він же, батько народів!» «Хто-хто? Повторіть!» «Йосип Кривавий, Джугашвілі!» «Як? Як?» – перепитав іще раз майор жвавіше,
явно збуджений звучанням цього імені. «Джугашвілі!» – повторив Максим твердо, ще й додав. «Сталін!» «Ого! Прикажете це записати?» «Як хочете». «І ви підпишете?» «Певно». Майор задумався, але, здається, над чимось зовсім іншим. Поворушив губами беззвучно, безвиразно, а далі вернувся думкою до теми і зітхнув. «Ні, цього записувати не потрібно вже. І без того досить там», – махнув рукою на купу паперів. Подумав хвилинку, а потім: «Ну і що ж далі?» Без сумніву, його зацікавила ця розмова. Він, можливо, ще й не чув ніколи нічого подібного своєю одвертістю. Хоча у той же час він, звичайно, не чув тут і нічого для себе нового. Він чув те, що в його оточенні люди відважувалися носити лише в глибині душі. Те, що, може, й сам тисячу разів думав, ховаючись від усього світу і навіть сам від себе. Та його вражало те, що такі речі можуть говоритися вголос, і що хтось говорить про це відважно і прямо, та ще й ось тут, у такому становищі. А Максим продовжував. Він говорив із гіркотою і клекотом у горлі, клекотом гніву і сарказму, про зраджених, експлуатованих, ошукуваних, тероризованих і мордованих в ім'я вітчизни, а потім покинених на призволяще як непотріб. Говорив про жертви мільйонів, про чверть в усесвітньому масштабі, про фантастичний цинізм, безпардонну брехню й глум, про загиджені й потоптані скрижалі, за які вмирали сотні тисяч у Великій революції, про її святий вогонь, про наругу над тим вогнем потім та над поляглими за нього, про опритчину, про жертви в ім'я фікції. Ні, для задоволення примх безчесних славолюбців і кар'єристів, бездарних вождів і рятівників людства, а насправді безприкладних хамів і злочинців з покликання. Про їхнє намагання звихнути усім душі й мізки, стягаючи людину вниз до їх власного мерзенного рівня. Про марність усіх чвертьсторічних жертв мільйонів, що виявилися в цій війні, коли після їхньої втечі мільйони нарешті бодай на хвильку дихнули вільніше і хотіли розправити плечі, і про люту помсту над ними. Про помсту над прозрілими людьми, і то помсту не тільки власними, але й чужими руками. Надто ж про помсту руками свого недавнього союзника, що вдерся на землю вітчизни, де йому було вже очищене місце для безкарного мордування беззахисних прозрілих мільйонів. І про людину, яка несе за все те історичну відповідальність. Власне, не про саму цю людину як особу, а про неї як прапор, про неї як втілення панівної сили зла, як генія епохи, за яким стали інші, легіон виконавців, що з іменем того свого генія на прапорах доконували й доконують нечувані злочини. Довго Максим говорив, а майор слухав, усе нижче схиляючи голову. Нарешті Максим скінчив. Він скінчив словами: «І от тепер на нас проросте чортополох, але він проросте й на вас, цебто на всіх тих, від імені кого ви дієте, на всіх тих Вишінських і Джугашвілі, і на їхніх поплічниках та опричниках. Але між тим чортополохом буде різниця. На нас поросте він, бо його посіють Джугашвілі й Вишінські. На них же той чортополох проросте сам, його посіють вітри історії. Та над нами потім, після чортополоху, виросте щось інше, і той чортополох виглушить. А над ними нічого, крім чортополоху, ніколи, ніколи, ніколи вже не виросте. Бо нічого не може вирости на землі, залитій прокляттями і солоними слізьми мільйонів за облуду і за юдену зраду. Ось це моя формула обвинувачення». Скінчивши, Максим почувався вичерпаним. А майор, після того, як Максим скінчив, сидів довго мовчки,
нерухомо. Потім почав торсати чуба і, бажаючи запалити цигарку, заходився клацати запальничкою. Довго клацав і черкав нею, і так і не змігши запалити, кинув цигарку і запальничку на стіл. Максим сподівався, що майор раптом вибухне страшною люттю або тріумфуючим сарказмом, як то логічно мусило б бути. Але замість цього майор якось розгублено, аби тільки щось сказати, промимрив, запитав: «Вам, може, цікаво знати зміст вашого вироку?» Павза. Мовчанка. Майор: «Але не раджу вам тим цікавитись». І раптом знову, як уже раз перед тим, випалив: «Ех, і на якого ж ви чорта трам-тарарам отак себе виявили?» І з досадою турнув геть від себе купу паперів. «А тепер от, тепер кришка, брат, усе скінчено. І нічого вже тепер не допоможе». Дивився на Максима втомленими, понурими очима, що теж говорили: «Кришка, брат, нічого вже не допоможе». Максим заглянув у ті очі, повні втоми й безнадії, і спитав іронично: «То ви для того тільки мене й покликали, щоб оце сказати? Щоб отаке відкриття мені зробити?» «Так, я покликав вас тільки для того, щоб оце сказати», луною повторив майор, промовивши це зовсім тихо. Павза. Довга, гнітюча. Майор думав щось своє понуро, зігнувшись під якимось внутрішнім тягарем. Вставився очима десь в нікуди і сидів так, здавалося, забувши зовсім, що тут є ще хтось присутній. Але ні, він не забув. «Ти віриш у людину?» — раптом спитав майор усторч, хоч і тихо, але якось гістерично й на «ти». І, не чекаючи відповіді, бо слухав, мабуть, тільки сам себе, своє внутрішнє єство, промовив: «А я, брат, ні в що вже не вірю. Так, ні в що. Ти понімаєш, брат?» Останні слова він прошепотів ледве чутно, схилився й посірів. Але після цього враз, мов би опритомнівши, потурсав знову чуба й промовив уже, хоч і також тихим, але якимось іншим, суворо нещадним тоном: «Ні, я покликав вас для того, щоб сказати, що я не завідую вашим життям. Ви зрозуміли?» Мовчанка. «Ви зрозуміли?» — перепитав майор. «Так, цебто ви, як той Пілат, умиваєте руки. Чи так я вас зрозумів?» «Як хочете», — знизав плечима майор і додав. «Але ви про це мусите знати». «Чи це так важливо?» Іронія. «Так, це важливо», — захвилювався чомусь майор. «Це для мене важливо». «Так-то, брат». Останнє майор промовляв уже сам до себе, кутаючись у шинелю. А тоді постукав кулаком в стіну позад себе тричі й устав. Увійшов вартовий. «Одведіть», — буркнув, не дивлячись ні на кого, майор. На прощання майор нічого не сказав Максимові. Лише в останню мить подивився йому в очі пильно-пильно, а тоді взяв із столу його ескіз, перевернув його в руках двічі і поклав у течку. Ніч принесла тільки ще тяжче почуття пригнобленостей. Максим не сподівався від ірчуків і подібних звитяжців нової Європи особливої лицарськості, але ще такого не сподівався. Такої от особливої, такої безсоромної підлоти і такого ні з чим не зрівнянного падіння. А втім, хіба ж усе це ненормально? Та хіба в них суть? Вони вже до нього звикли, як і все з ними, перекреслені геть і скинені з рахунку. По всьому лишилося тільки відчуття,
що все вже нарешті скінчено. Внесено в усе ясність, і не залишено ніяких щілин, ніяких підстав для надій, що ні-ні, та й намагалися було зринати контрабандою. Тепер же навіть і для цієї контрабанди не лишалося ходів, підведено риску і... В серці теж підведено риску. Не залишалось не тільки ніяких надій, але й ніяких познак жалюче каяття. Холод. І вже здавалося, ніщо не могло зрушити той холод. Ні на одну риску вгору, лише вниз. Униз.